3 липня відбулося засідання постійної комісії міськради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування. На порядку денному було 75 проєктів рішень. Переважна більшість потребувала розгляду індивідуальних звернень смілян. Проте було чимало і тих, що стосувалося діяльності певних підприємств чи навіть життєдіяльності цілих мікрорайонів. Зокрема, велику увагу влада міста продовжує приділяти процесу інвентаризації міських земель. Так, члени комісії рекомендували сесії позитивно проголосувати рішення щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки на розі вулиць Ржевської та Євгенової-Цехівського та про інвентаризацію земель на тернах Сміли в мікрорайонах машинобудівного заводу та Шевченка. Присутній на засіданні секретар Смілянської міськради Юрій Студенс наголосив, що інвентаризацію земель необхідно провести у всіх мікрорайонах Сміли, адже це насамперед формування бази оподаткування. Зробили члени комісії і крок до створення на тернах міста індустріального парку. Його планують розмістити на території обмеженій вулиці Героїв Холодноярців та межею міста у південно-західній частині населеного пункту. Обговорювали індустріальний парк Золотоноша, вивчалось питання наявності трудових ресурсів. Це єдине питання, яке правильно нам дуже-дуже заважало тоді вирішити це. Це дуже було складно. Ну зараз дивіться. І такі гвозді можуть забити. Не можуть, а вони заб'ють. Ярослав Григорович, те, що ми от, вивчали ситуацію і прослухали Сергієм Анатолійовичем, от експерти, ну ми прослухали експертні, скажімо, заключення стосовно саме трудової сили в Україні. Зараз дійсно вимиваються трудові ресурси. Зараз іноземні держави, зокрема Польща, створює тут навчальні заклади, які готують потенційно навіть наших людей для виїзду на свою територію. От. І зараз є реальна картинка, от індустріальні парки діючі, які в даний момент, і підприємства, які зайшли в Україну в даний момент, в радіусі 100 кілометрів довозять людей. Вінниця. То у нас, да. Вінниця вже возить Черкас. Вінниця-Черкас вже, так? Ми будемо з Вінницею. Да, тобто 100 кілометрів це вже вважається нормальним підвозка людей і на роботу. Як це не печально звучить? Не про питання трудових ресурсів. Да, ні, ну воно одне з основних, ви праві, що можна поставити завод, а людей нема кому робити. Ну, 49 гектарів це орієнтовна кількість робочих місць десь під 5 тисяч. Не менше. Туди може зайти підприємство для початку 100 робочих місць, 200, 300. Я вам більше скажу, якби ми сьогодні встигли зробити проект по інженерці нашого майбутнього парка, ми б на ДФРР 22 року виграли б цей конкурс. Я вам гарантію даю. Технічних завданнях другим пунктом поставили, ну, ти бачиш, розробка індустріальних парків. Уже б, якщо б там перелік отаких дитячих садків, клубів, там, я не знаю, і був би один індустріальний парк, зачерпнули б усе, поставили б на злобу дня, тому що на сьогоднішній день це суперактуальне питання. От приклад один. Чоловік, конкретно чи бізнесмен, мільярдер, він шукав 8 місяців ділянку під завод по Київській області, по всій Київській області, він не знайшов її. От уже Київська область для них тісна. Ну, в будь-якому випадку, вже Вінниця пішла, вже Західна для них стає тісна. Да, виводять із Європи грязні виробництва, ну така в них зараз. Ну, повірте, грязні виробництва для Європи – це в 10 разів чистіше, ніж самі чисті в нас сьогодні. Там були на той ділянці проведені в 2007 році дуже суттєві дослідження, дуже. Їх проводив крахмало-патоковий комбінат перед будівництвом. Там хороша роза вітров, там прекрасні санітарні, ну, належні санітарні умови. В такому кластері може бути, можуть разом там існувати, якщо немає порушень санітарних санпіна, да? Можуть існувати різні підприємства за видами діяльності. Все. Там може існувати 10, 2, 3, 1. В рамках стратегії розвитку вони нам пропонують зараз десь 4 проекти. Ще не озвучено які, ну це один із них індустріальний парк. І можливість там, дивіться, там може в логістичний центр бути. Транспортно-логістичний, да. Сортувальний. Сортувальний, транспортно-логістичний може бути. Це да. Без особих там немає великих захисних зон санітарних. Понятно, можуть бути виробництва різні. Да. Ну тут вже варіанти можуть бути продовольче виробництво, там промтовари, там будівельні матеріали є один із варіантів. Поки землі, на яких в майбутньому планують створити індустріальний парк, орендує фермерське господарство. Але у випадку виникнення містобудівних потреб, запевнили представники влади, договір оренди сільськогосподарським підприємством буде розірвано. Рекомендувала комісія рішенням сесії передати узбережжя Гравського озера в постійне користування управлінню житлово-комунального господарства. Аби в подальшому цю територію офіційно можна було обслуговувати і виділяти на її утримання необхідне фінансування.
фінансування. Певні рішення комісії стосувалися і модернізації системи теплопостачання Сміли. Біля, ну, в дворі, де гімназія, ліцей у нас знаходиться, оскільки закрили ми четверту котельну, ну, до нас вже її закрили, четверта, яка на Фурманова знаходиться, котельна, затушена. Іде траса довга дуже, від першої котельні аж туди до гімназії. Там обично, ну, вона така, ну, кінцева точка і постійні проблеми. Тому там є ідея поставити котельчик, там є будівля. Старенька вона ще не зовсім розрушена, яку можна відновити, і зробити невеличку котельну там на альтернативну паливо для гімназії і ліцею. Якраз там коротенько буде, є везенько, і я надію, що ефективно.